Один із найкращих спортсменів Хмельницького – 15-річний Давид Гулій. Його та ще 24 спортсменів, що мали перемоги в міжнародних світових змаганнях, міський голова нагородив преміями та щомісячними стипендіями. Давид в 2022 році здобув бронзу на чемпіонаті світу з тхеквондо в Мексиці. Хлопець в цьому виді спорту із 7 років та вже здобув звання майстра спорту України. Давид згадує, на змаганні, де він представляв Україну, виступало 77 країн світу. Спочатку не переживав, вже під фінальні бої трошки почав переживати. Його тренер Сергій Пісоцький характеризує Давіда як цілеспрямованого спортсмена, який мав всі шанси стати чемпіоном світу. На результат його виступів на чемпіонаті світу, говорить, вплинула повномасштабна війна в країні. Замість запланованих 3 стартів за кордоном перед чемпіонатом, Давід зміг зробити лише один. Але для гідного представлення своєї країни перед світовою спільнотою спортсмен докладав максимум зусиль. Це дуже потужно. 77 країн, ми готувались вдома. Ні в составі національної збірної команди України. Хай це не золото, але для нас ця бронза як золото. Зараз Давид переходить із кадетів в юніори і тренуватиметься зі спортсменами старшими за нього. Стартуватиме спортсмен 2023 році на міжнародних змаганнях у березні. Юлія Жиляєва – одна із найкращих тренерів Хмельницького, яку нагородили премією та щомісячною стипендією. 25 років викладає веслування на байдарках та в каної. Має звання заслуженого тренера України. Цей вид спорту, каже жінка, родинна справа. Виходити на воду дітей вчив її батько. З років 10 я вже так щільно займалася веслуванням і закінчила вже свою кар'єру десь після 20 років, напевно, що в 23 роки от народила я дочку, і так вийшло, що само собою закінчила. Після того, як сама стала тренувати дітей, різницю між спортсменом та тренером відчула відразу. Коли ти виховала з маличку дитину, і коли ти її привезла на перші змагання, коли ти її розповіла, і коли стоїть десь далеко дитина на старті, і ти хвилюєшся так, що в тебе серце колотиться, тільки тоді ти розумієш, що відчував твій тренер. Веслування як вид спорту вимагає роботи всієї групи м'язів, тому спортсмени перед виходом на воду працюють із тренажерами. До того ж, це робота на свіжому повітрі. Головним в роботі тренера є збереження та підтримка здоров'я дітей, каже Юлія Жиляєва. За словами начальника управління молоді та спорту Хмельницької міськради Сергія Ремеза, стипендія становить 75% від мінімальної заробітної плати. Спортсмени, що готуються до зимових та літніх олімпіад, отримуватимуть 10 тисяч гривень. Найкращі тренери Хмельницького отримуватимуть стипендії 50% від мінімальної заробітної плати. Кошти на утримання спортсменів витратять із міського бюджету. Діана Колесник, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький.